Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні говоримо про те, чого не витримали мури північного бастіону старої фортеці у Кам'янець-Подільському. Вже відомі причини і які наслідки, як зберегти туристичну окрасу нашої області. Про це все говоримо сьогодні. І гості нашої студії – Валентина Лукашук, головний спеціаліст управління культури, національностей, релігій та туризму Хмельницького облдержадміністрації. Доброго дня. Доброго вечора. Та Сергій Шпаковський, завідуючий відділом охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області. Вітаю, шановні краяни. На початок я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому і ви можете долучитись до розмови або за номерами телефонів, або у соцмережі Facebook у коментарях. А почнемо ми з того, що наша знімальна група була у Кам'янець-Подільському, яку ситуацію ми там побачили, далі у сюжеті. Два основних фактора виокремили експерти державного підприємства «Подільський експертно-технічний центр» при аналізі руйнування муру північного бастіону старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Перше – це відсутність комплексного підходу до робіт, в тому числі реставраційних, які відбувалися тут на цій ділянці фортеці. Тобто робили фрагментарно, частинами, в різні часи і не завжди одні роботи якимось чином поєднувалися з іншими. В тому числі заторкаються і технічних моментів. І друге – це неефективні системи водовідводу. Частковий обвал муру північного бастіону старої фортеці стався 14 лютого. Реставрація стіни триватиме декілька місяців, каже директор історичного музею Олександр Заремба. Екстрені протиаварійні роботи на ділянці вже завершені. На них витратили 143 тисячі гривень. Зараз музей вже оплатив всі роботи по демонтажу. І коли ми визначимось тим, хто буде робити проєктно-кошторисну документацію з сумою, абсолютно не відкидаю. У музеї є певні свої фінансові можливості. Якщо це буде виходити за межі музейних фінансових можливостей, ми будемо звертатися до міської ради, можливо, і ще десь далі. Водночас громадські активісти повідомляють, що однією з причин руйнування є проїзд транспорту через територію історичного музею. І вже протягом декількох років пропонують розробити концепцію пішої ходи на території пам'яток. Ми маємо заборонити проїзд через пам'ятки архітектури, через державний музей-заповідник, що наразі в нас є, не брати кошти, має бути розроблена концепція саме пішої ходи і огляд, зоровий огляд всіх пам'яток. Це працює весь світ таким чином, а ми наразі експлуатуємо до неможливості, доки не втратимо. Міській раді з активістами не погоджуються, аргументуючи це висновками експертів. Дослідники, експерти абсолютно не бачать в цьому причину, в тому, що легковий транспорт проїжджає через територію музею. Абсолютно це не є причиною пошкодження пам'ятки архітектури. Директор історичного музею також повідомляє, що є й інші аварійні ділянки фортеці, які потребують негайного втручання реставраторів. В різних ступенях незадовільного стану ще є ділянки, ми зараз провели їх облік і зараз вже на замовленні оцінки експертів по стану тої чи іншої дільниці фортеці. Тому сказали, що ми тут маємо робити найближчим часом. Так само з цією стіною, ще до її обвалу, в нас вже була замовлена експертиза, бо ми бачили, що це проблемна дільниця і що з нею треба щось робити. У Кам'янець-Подільській міській раді про це знають і додають, що відновлювальних робіт потребує більша частина усього історичного архітектурного фонду міста. Та через брак державного фінансування це неможливо зараз зробити у повному обсязі. Сьогодні Кам'янець-Подільський має величезну кількість пам'яток архітектури і вони, на жаль, в занепаді в зв'язку з тим, що обмежене фінансування на їх утримання. Взагалі немає фінансування, ми змушені міським бюджетом дотувати ті речі, які не дотує на сьогоднішній день держава, на жаль. Подальші роботи з реконструкції муру старої фортеці міська рада вирішила проводити у співфінансуванні з музеєм. На засіданні сесії 6 березня на це передбачили 700 тисяч гривень з бюджету Кам'янця-Подільського. Шановні глядачі, я нагадую, що ви також можете долучитись до нашої розмови. Номера телефонів бачите на екранах або долучайтесь у соцмережі Фейсбука. Ми починаємо. Отож, у сюжеті були оголошені причини, через які відбувся оцей частковий вивал муру, про який вже відомо, він стався 14 лютого. Отож, непрофесійна реставрація. Як так стало, що пам'ятка такого значення, як фортеця, мала на протязі декількох років непрофесійну реставрацію, і хто ж за це відповідає? І чи це дійсно так? Пане Сергій, на вашу думку. Хочу сказати, що
У нас станом на сьогодні є звіт про проведення технічного обстеження будівельних конструкцій об'єкт, який виконаний Подільським експертно-технічним центром Держпраці. Саме по мурах західної частини північного двору по вулиці Замкова в місті Кам'янець-Подільському. Це в сюжеті було озвучено. Хочу показати оцей відрізок. Ось. Ми тут бачимо на цій фотосвітлині, так, ось тут, це 1875 рік, брама Станіслава Августа. Ось, вона тут ще наявна. Це місце, де сталося руйнування. Десь в 1876 році її розібрали повністю для зручності проїзду. Розібрали ще тут деякі елементи, ось цю браму також. Після того ця стіна, вона руйнувалася тричі. На початку ХХ століття були випади такі. І зрозуміло, що якщо судити зараз з точки зору автентики того періоду, то зрозуміло, що там перебудовано саме цей кусок муру. Так сталося, що там проходять у нас по північних оцих частині двору водогін. Ось, який теж давав свій час, було розірвання труби, ось, і затікання. Тому я би тут виділив два фактори. Це і природні, і затікання, і людський фактор. У 2008-2010 роках були проведені там дослідження, в тому числі археологічні дослідження на саме цим відрізку двору, фортеці, і ремонтно-реставраційні роботи проводилися. Проводилися роботи ремонтно-реставраційні, це ТОВ НПІКЦ «Донжон», місто Київ. Ось. Автором була Ольга Пламеницька. Знаємо всі її, мати Євгенію Пламеницьку, яка вклала безпосередньо вагомий внесок у розвиток заповідника Кам'янець. Ось. Але тим не менше, ці роботи в 2011 році були зупинені там, і за браком фінансування в тому числі. І можемо констатувати, згідно оцього звіту, що на мою особисту позицію, що там дійсно потрібно було більш якісніше робити оці роботи, тому що там і земля, бутування зроблено не надто, я б сказав, професійно. От мені цікаво, а на той момент хто мав би перевірити, чи якісно зроблені ці роботи? Чи взагалі в нас є фахівці такого рівня, які могли б прийти все одно це ж має супроводжуватися якимось документом? Звісно ж, перевірялися і роботи були зупинені заповідником. Історико-культурним заповідником Кам'янець-Подільське. Тобто основні питання все ж таки до них? Тут і я б до автора цього проєкту поставив би проведення робіт, запитання. Я вас зрозуміла. В громадських активістів, які займаються тим, що опікують пам'ятки архітектури у Кам'янці-Подільському, є ще одна думка. Вона надалі у коментарі Валентини Магілад, заступниці керівника громадської організації охорони пам'яток історії, культури та архітектури. Прошу. Мене завжди цікавить, чому до такої роботи не залучені науковці. Методика має бути саме, яка розроблена науковцями, і вона є, її треба застосовувати. Це є нормативом, який вимагається як ДБНами, так і Законом України про охорону культурної спадщини. 16 числа, коли ми тут були і оглядали частину муру, де стався відвал, роботи, які проводились, вони в мене викликали нерозуміння і жах, і страх. Тому замість того, щоб знімати камінь за камнем, нумерувати його і відкладати в сторону, як має бути по ДБНу і по відношенню до пам'ятки архітектури, яка різниця, коли вона покладена 10 років назад, 3 роки назад чи 100 років назад. Тобто це є єдиний комплекс, і до нього треба було відноситись з повагою. По-друге, це ж витратні матеріали, які вам зараз, побивши ковшом екскаватора, ви маєте поставити цілий камінь. А ви його стукли, вибачте мене, били бетонними плитами, прив'язали бетонну плиту до канату на екскаватор і били з усієї сили. Це на всю Україну ганьба.
Пане Сергій, прокоментуйте. Я частково погоджуюсь тут з громадськими активістами, тому що дійсно ми наблюдали таку картину, що дійсно цим ковшом, ну це ж не пізнє середньовіччя в нас і не тарани оці, щоб пробивати стіни. Тому в нас ми живемо в період сучасних технологій, і можна було без цього обійтися. Хоча, на мій погляд, такої автентики ці каміння вже не представляли саме в тому відрізку стіни. Ось, але дійсно тут слід дослуховуватися громадських активістів думки. А оця позиція громадських активістів, що науковці мали б мати дотичну насправді місію у цій всій справі, тобто що вони мали б порекомендувати, да, можливо, і до кого звернутись за реставраційними роботами, і як їх зробити, і як демонтувати навіть. Оскільки я хочу так сказати, що ми говорили із директором музею, так, чому саме така ситуація виникла, і він сказав, що це був Олександр Зарема, що це була дуже аварійна ділянка, і просто взяти на себе відповідальність, щоб відправити туди людину, яка б їх збивала, він просто не міг. Тому от вони зробили так. А якби були науковці, можливо, знайти шлі? Знаєте, звісно ж, повинні бути науковий нагляд за всіма роботами такого рівня. І, в принципі, наскільки нам відомо з історії функціонування заповідника, він був завжди. Це і НДІТІАМ, інститут київський, це і Укрзахідпроект реставрація. Завжди вели авторський нагляд за цими роботами. Ремонтно-реставраційними роботами. І тобто вони всі проходили, всі були узгоджені, все було чітко, звісно, і не було ніяких нарікань. Ну, нарікання можна завжди знайти до будь-якої роботи, але авторський нагляд був проведений, я кажу, за попередні роки до цього часу. А як ми можемо бути впевнені, що реконструкція, яка буде проведена зараз, вона буде проведена фахово? Ну, створена робоча група, так, і наскільки мені ми маємо інформацію, тут громадські активісти теж висловили свої пропозиції, які міською радою будуть враховані. Це щодо функції наукового керівника реставраційними та протиаварійними роботами взагалі на території Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Чудово, дякую. Ми також задали питання з приводу того, що гарантує фаховий підхід до реставрації муру у Кам'янець-Подільській фортеці і директору музею-заповіднику Олександру Зарембе. Цей коментар він дав нам сьогодні телефоном, тож прошу його заслухати. Комісія, яка працювала по усуненню аварійного стану і усунення наслідків цього вивалу, було прийнято рішення звернутися для розробки проектно-кошторисної документації до, мабуть, самого фахового базового інституту, який займається такими питаннями в Україні. Це інститут НДІ «Укрпроект реставрація» київський, який має, по-перше, великий досвід роботи на таких пам'ятках. Вони курують, розробляють документацію більше, ніж на 1500 пам'яток в Україні. По-друге, вони мають всіх відповідних фахівців і так далі. Зараз нами укладений з цим інститутом договір, і вони вже фактично приступають до розробки проектно-кошторисної документації на, по-перше, відновлення цієї ділянки муру, яка випала, по-друге, на облаштування благоустрою всієї примикаючої території двору, північного двору фортеці. Ну, я думаю, що це дозволяє нам сподіватися на те, що реставрація буде проведена, принаймні, розроблена документація, далі по ній буде проведені всі необхідні роботи фахово, комплексно і серйозно, і надалі ми з такими проблемами стикатися не будемо. Пані Валентино, от ми у сюжеті, який був на початку, бачили те, що представники міської ради Кам'янець-Подільського говорять про те, що взагалі комплексна реставрація усіх пам'яток зараз через брак фінансування неможливо. І також підтверджують той факт, що в аварійному стані знаходиться більша частина пам'яток, а особливо замковий міст, що він зараз знаходиться в аварійному стані. Скажіть, які зараз мають бути проведені дії для того, щоб цю аварійність усунути? І взагалі, чи перевіряв хтось, чи, можливо, міст взагалі небезпечний для того, щоб там хтось зараз пересувався курсом?
Давайте розпочнемо з фінансування. Це є досить болюча тема не тільки для міста Кам'янця-Подільського, Хмельницької області, але й для всієї України. Ми час від часу бачимо, що все-таки пам'ятки руйнуються, якщо їх не реставрувати. Це є, звичайно, закономірність. І Кам'янець теж не є в цьому виключення, тому що для того, щоб відреставрувати, скажімо, і виготовити проєктну документацію на такий об'єкт, як замок, звичайно, ми декілька сот тисячами не обійдемося. Для цього потрібні мільйони. За попередніми розрахунками, після тієї аварійної ситуації, про яку ми сьогодні вже маємо розмову, було обстежено інші споруди з самого замку старого і нового у Кам'янці-Подільському, і було висновки, що виготовити проєктну документацію на аварійні ділянки треба близько 5 мільйонів. Це тільки сама проєктна документація. 2 мільйони треба на новий замок, і плюс йдуть ще реставраційні роботи. Близько 22 мільйонів потрібно, щоб відреставрувати самий старий замок, і ще 18 мільйонів потрібно витратити на реставрацію нового замку. На сьогодні це є кошти досить великі для бюджету не тільки області, але й для міста Кам'янця-Подільського. Тому я так сподіваємося, що після цієї ситуації, а вона вже у нас друга, тому що ми пам'ятаємо, що стався висип також зовнішньої стіни у 11-му році нової західної вежі. І, в принципі, ми зараз знову маємо аварійну ситуацію на замку, яка є замок, який є перлиною нашої Хмельницької області, і потрібно надзвичайно фахово підходити до цих питань. Приємно те, що фахівці УкрМДІ проєкт реставрація будуть займатися замком, тому що в Україні є два таких потужних інститути, які залишилися ще з давніх часів. Це той, який назвав пан Олександр, і ще Укрзахід проєкт реставрація. Це два потужних центри, які мають фахівці, мають свої архіви, фонди, які можуть якісно виконати реставраційні роботи. Щодо замкового мосту, сам замковий міст відноситься до Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Тобто він є власністю державною і фінансується з державного бюджету. В минулому році на усунення різних аварійних ситуацій на цьому мосту з держбюджету було виділено близько 1 200 000 гривень. Вони були використані, і оці ділянки, які були там аварійними, вони були усунуті. Тому міст – це теж є та з'єднуюча ланка між старою фортецею і є чудовою пам'яткою архітектури, її ми не можемо втратити, і потрібно кожного року, якщо це потрібно, проводити і нагляд, ставити, якщо десь є ситуація і маячки, які показують, чи руйнується там міст, чи ні. Але, звичайно, до нього треба так само фахово підходити, як і до реставрації самої фортеці. Хто має здійснювати цей нагляд? А коли робиться проєктна кошторисна документація, там є відповідний розділ «Авторський нагляд». І людина, ну, чи там колектив, хто є головним архітектором проєкту, ГАПом, обов'язково має бути декілька разів під час реставрації і робити відповідні записи в журналі авторського нагляду. Саме по цих записах ми можемо потім слідкувати, чи була реставрація фахова, які були зауваження, чи вони були враховані, виправлені і так далі. Тобто, дякую, пані Валентина, я вас зараз переб'ю, у нас на зв'язку є глядач, давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. Могилат Валентина Володимирівна, заступник керівника громадської організації «Охорона пам'яток історії архітектури». Вітаю вас, пані Валентина, ваше питання коротко, бо в нас вітаю час вас, так. Я дякую присутнім, пану Сергію, пані Валентині, які є фахівцями з даного питання, за підтримку певної частини того, що говорить громадськість на сьогодні в ситуації із пам'ятками архітектури в Кам'янці-Подільському. Наразі щодо валу частини мору. Я би все-таки звернула увагу на те, що 28 числа, 28 лютого, ми провели круглий стіл, і, на якому розробили резолюцію круглого столу і подали відповідну інституцію. Щодо обвали частини муру і взагалі відносин до пам'ятки архітектури, через які є частиною власності майна громади міста, це саме є стара
фортеця вона відноситься до майна громади міста, всю відповідальність має нести громада міста. Але крім громади міста, має нести відповідальність орган місцевого самоврядування, громада, яка обрала собі для керування. Тобто громада має думати, а разом з тим виконавчий комітет, міська рада має докладати максимум зусиль для того, щоб приймати рішення. Надії на те, що буде державне фінансування, абсолютно сьогодні немає, тим більше, що є норми, які зараз привели законодавство до децентралізації влади в Україні. Тому чекати допомоги від держави не можна і не потрібно, ми маємо самі заробляти гроші. Тому дякую, пані Валерія. Так, так. Наразі, пане Сергію, ви чудово знаєте, хто є пані Ольга Пламеницька і її вклад, і її матері Євгенії саме до історичної частини Кам'янця-Подільського. Ситуація з обвалом мора, ми чудово знаємо, що там не було наукового нагляду при виконанні робіт. Те, що зробили наразі з неправильним розбиранням тої частини моря, знову кажу, це тільки людина, яка розбирається в будівельних роботах, я маю на увазі себе, чітко кажу, то був матеріал, який можна було вторинно використати, а не викинути його. Дякую, дякую, ми почули ваше питання, пане Сергій. Знаєте, є люди, які розробники проєктів ось цих. І коли зупиняють у 2011 році роботи, ці, не продовжуючи їх, це свідчить про якусь теж... корупційну складову. Ні, я б не сказав, що корупційну складову, але тут потрібно... Ми користуємося зараз звітами про проведення технічного обстеження будівельних конструкцій об'єкта. Ось. І робимо з цього висновки. Ну, тим паче робоча група там працювала. А також я не можу не приділити увагу соцмережі Facebook. У нас є тут питання. Але Чепелюк питає, проїзд через замковий міст є платним. Кошти з нього осідають невідомо де, а на підтримку пам'яток архітектури брак коштів. Чи понесе відповідальність хоч хтось, хто не фахово виконував реставраційні роботи? Можна я хочу трошки в історію самого функціонування цього мосту. Зараз точаться дебати, взагалі там і римська теорія його заснування, і більш пізніша теорія заснування цього мосту. Тим не менше, це в нас є унікальна пам'ятка, яку ми мусимо зберегти і передати наступним поколінням. Ось. Проводилися дослідження, експертизи, починаючи з кінця 80-х років, в тому числі і ремонтно-реставраційні роботи. Всі ми знаємо, коли там відвалилася частина скали оцієї, і взагалі довгий період він був закритий для транспорту, потім знову відкривався для транспорту. Кількома інститутами, проектами проводилися експертизи і дослідження. Ну, зрозуміло, що завжди, я погоджуюся з Валентиною Сергійовною, потрібно проводити дослідження, ставити оці маячки, щоб знати ситуацію щодня по цьому об'єкту. Але, можливо, це якраз той момент, коли потрібно дослухатись до громадськості, в них є ініціатива, аби там була лише пішохідна зона, так? Для того, щоб не пускати транспорт от саме через цю частину, яка є ще й аварійною до всього ж. Можливо, потрібно все ж таки на потрібні важелі надавити і перекрити там проїзд, не брати гроші, тим паче, що от люди скажуться, що вони не зрозуміли. Ви знаєте, що там існує заборона щодо вагової категорії до 3 тонн. Ось, вантажівки мають право проходу, більше 3 тонн там не мають права проходу по мосту, але там функціонують у нас села Підзамче, Довшок, Зіньківці, і, звісно ж, легковий транспорт туди циркулює. Тут потрібно розглядати взагалі, якщо така ситуація у нас виникає, щодо об'їзду цієї території, а це зрозуміло, що потрібно робити дорогу. І робити цю дорогу аж десь з Тьощиного язика, звідти. Звідтіля аж.
по проїзду. Але її рано чи пізно все одно прийдеться робити. Скільки років наша пам'ятка простоїть взагалі, якщо ми не будемо звісно, нічого робити? Звісно, тут потрібно дослуховуватися до громадськості. Можливо, обмежити ще до тисячі так, кілограм. До речі, пане Сергій, ми запитали і в кам'янчан самих, а погодились вони, щоб там не було проїжджої зони? Давайте подивимося це у сюжеті. Так, туди дуже багато транспорту заїжджає на Воли, і дуже багато паркується машин під фортецею, і тому вона, мені здається, саме з тої сторони руйнується. Я не знаю, я не вважаю, що це через машини вона обвалилась. Через що? Через воду, через мороз, потім замерзає, розмерзає, погано складено, її ремонтували, наскільки я знаю. Ні, я хочу, щоб там була дорога, бо я звідти їжджу додому. Я був в багатьох європейських містах, ну десь є платні проїзди, десь є, ну в більшості, ми знаємо, та ж сама Прага, там набагато є дещо проїжджні частини, ну в більшості такі найдавніші артефакти, то там є тільки пішохідна зона. Думаю, це би було набагато краще. Чому? Так, тому що міст, по-перше, руйнується в першу чергу, по-друге, вона не має бути платною, тому що громадяни, які хочуть навіть пройти, як подивитися, полюбуватись містом, не можуть. Ну, ідея хороша, треба якусь шукати альтернативу, я думаю, типу, якось. Щось в такому плані. Ну, фортеця, це як би не як, це є візитка Кам'янця-Подільського, її треба зберегти. Маємо до кінця ефіру ще декілька хвилин. Я ж хочу все ж таки від вас почути, що сьогодні маємо зробити, аби зберегти таку туристичну окрасу нашої області. Можливо, є розроблена програма, що на рівні області має бути. Наприкінці 2014 року була затверджена обласна наша програма по збереженню об'єктів культурної спадщини. І вона, в принципі, і коли ми її підготували на сесію, ми в першу чергу передбачали, що там буде більша частина об'єктів, які знаходяться у Кам'янці-Подільському. А власне, воно так і вийшло, перший розділ цієї програми повністю присвячений місту Кам'янцю-Подільському. І об'єкти, які туди війшли, це дійсно були ті об'єкти, які потребували цієї допомоги. Приємно було те, що в минулому році виділені були перші кошти згідно цієї програми саме на місто Кам'янець-Подільський. Ми знаємо, що є аварійна ситуація із казармами фортеці. Це теж об'єкт, який можна про нього говорити теж досить багато і досить довго. І в минулому році вже, як кажуть, почався перший етап у цієї реставрації. Було визначено і замовника, виконавця робіт, і виділені кошти були 600 тисяч з обласного бюджету, і було співфінансування із міського бюджету 485 тисяч. Тобто, рухи все одно йдуть в напрямку того, що це має бути реставрація і кошти мають виділятися обов'язково для того, щоб ці об'єкти були збережені. Звичайно, ситуація і в Україні немає цієї програми, тому інколи досить важко виділити кошти з бюджету, якщо ми не маємо якоїсь певної програми. Тому кам'янчанам теж, мабуть, таке варто розробити ще і свою програму, бо в них відсутня по збереженню культурної спадщини, і тоді буде трошечки простіше ці кошти все-таки виділяти на ось такі аварійні ділянки, які потребують негайного реагування і виконання оцих першочергових протиаварійних робіт. Дякую велике вам, пані Валентино, пане Сергії, за те, що були сьогодні у нашій студії, глядачам за увагу. І хочу нагадати, що ми будемо і далі дивитись за тим, як реставруватимуть Кам'янець-Подільську фортецю. Будемо вам про це розповідати. На сьогодні ефір закінчено. Всім гарних вихідних. До зустрічі у понеділок.